Зранку в студії Центрально-Українського бюро новин кажанів стало більше, ніж людей. Три найрозповсюдженіші в Україні породи – руда вечірниця, білосмугий нетопир та пергач пізній. Їх в коробках та котячій переносці доставили волонтери Українського центру реабілітації рукокрилих. Це вже 12-й рік, як ми випускаємо кажанів в природу, робимо публічні акції. Ну, звичайно, через повномасштабне вторгнення минулі роки, 22-й ми випусків не робили ніяких, в 23-му випуски були, але в закритих форматах. І тепер ми вирішили, що все-таки час відновлювати нашу традицію. Така ініціатива вкрай важлива, бо через війну та діяльність людини рукокрилі не можуть нормально зимувати. Їх турбують, тож зимівка ускладнюється, тварини гинуть. В природі крилаті савці приносять користь. Один кажан за одну ніч може з'їсти корму вагою до третини власної, а це в середньому 10 грамів комах. Всі кажани комахоїдні в Україні, вони всі регулюють чисельність комахи, регулюють її дуже сильно. Вони виконують унікальну функцію збереження наших врожаїв і нас від шкідників, від комах. В Україні є 28 видів кажанів, вони всі занесені до Червоної книги, всі охороняються законом. Альона Шуленко розказує, у Харкові, який під постійними обстрілами, рятують не тільки людей. Фахівці Українського центру реабілітації рукокрилих збирають кажанів, лікують, за потреби вкладають на зимівлю та готують до природних умов життя. Коли почалось повномасштабне вторгнення, це був просто критичний момент, коли нам треба було прийняти рішення і рятувати все, що у нас є. Ми з цим впорались, це, звичайно, був великий стрес, але це вже було кінець зими, тому, в принципі, кажанів ми швидко випустили, якісь наші колекції наукові врятували. Кажани не розуміють Росії, кажани не розуміють там якихось блекаутів, кажани не розуміють війни, кажани не розуміють того, що через війну можуть бути якісь проблеми. Ми їх врятували, ми їх взяли під свою опіку, і це дуже велика відповідальність. І от такі випуски – це завжди такий камінь просто з душі, з плечей, здоровений, падає. І просто видихаєш і розумієш, що ти зробив добру справу. Цей зимовий сезон, він унікальний для нашого центру, тому що це сезон, коли ми побили всі можливі рекорди з усього, чого тільки можна. В нас рекордна кількість кажанів на реабілітації, це ми цього року, цього зимового сезону врятували з різних куточків України понад 6,5 тисяч рукокрилих. Це абсолютний наш рекорд. Такої кількості за зимову реабілітацію ще ніколи не було. Наш рекорд був, це, здається, 3,5-4 тисячі. Це був максимум. Перед тим, як врятованих кажанів випускати у природу, їх годують, важать, збирають і інші показники, аби знати, чи готові рукокрилі до самозабезпечення. Олег – волонтер Українського центру реабілітації, має свій спосіб годування. Я їх так кормлю, саме цей вид, тому що так, якщо їх багато, то це значно скорочує час. Можна декілька таких коробочок поставити, і вони просто самі по собі їдять. У Кропивницькому кажанами опікуються Ксенія та Олег Ліснічуки. Вони єдині на Кривоградщині волонтери Українського центру реабілітації рукокрилих. За словами Ксенії, з листопада минулого року за сезон прихистили 150 тварин. Сьогодні ж планують відпустити 6 десятків савців, але полетіти можуть не всі. До того ж, волонтерам продовжують приносити кажанів. Фахівці визначать стан в наших усіх кажанів. Якщо у нас там є один проблемний, такий, якого ми довго лікуємо, якщо фахівці визначать, що йому потрібна буде допомога в Харкові, то вони його також заберуть і поїдуть з ним далі. Він приєднається в такому самому мішечку і поїде на Харків. Якщо вони вирішать, що він може летіти і та вада, яка в нього є, йому не заважатиме в його кажанячому майбутньому житті, то буде він випущений також у природу. Приносять позавчора, постійно, майже кожного дня звертаються, і навіть зараз, коли вже тепло, знаходять розпластаними їх на асфальті і кажуть, він не летить, а чого він не летить, його поруч школа, діти можуть роздавити, вони підходять, там його трогають, тобто ще несуть. Це самка. Нам потрібен вік для того, щоб визначити вік. У самки нам потрібно перевірити стан її сосків. Передостанній крок – запис параметрів та кільцювання. Кожного кажана вимірюють та заносять дані до протоколу. Відмічають стать, вид та вік, оглядають навіть щелепи. Одягаю кільце, воно ось як кліпса одягається, вільно по передпліччю ходить, ніяк не заважає тварині.
Потім одягають нумероване кільце на крило. Така процедура вкрай важлива для вивчення міграції кажанів. Вечір, Козачий острів, в парку понад півсотні містян. Діти та дорослі в захваті від рукокрилих. Всі чекають на політ кажанів, роблять світлини ссавців на пам'ять. З 24 березня у Харкові, Дніпрі, Кривоморозі і Запоріжжі вже віддали природі понад 4 тисячі кажанів. В планах зооволонтерів ще випустити майже 2,5 тисячі рукокрилих.